почалася дуже жорстока війна, стріляли дуже сильно. Ми живемо в школі на матрасах, дуже погано нас годують, збираються нас виселяти на двір. Чого ми боялися саме більше, це щоб виїхати з окупованої території, де дуже сильні обстріли були. Виїхати живими, щоб поїхали живі діти. Була я домогосподаркою, так як я багатодітна мати, я дивилася, сиділа з дітьми. Допомогу ми ніяку тут не отримуємо, навіть ВПО нам ще не давали нічого з апреля місяця. Дітям 3 роки Полінці і двоє хлопців Роман і Руслан, їм по 5 років. Пільги ніякі не отримуємо. Допомогу отримували від Червоного Хреста і від ЮНІСЕФ. Більш ніякої допомоги нам ніхто нічого не давав.